Вибух невідомого предмета, в результаті якого травмувалася жінка, працівники поліції зареєстрували о 7 ранку 26 жовтня. Невідома особа встановила на підвіконні першого поверху саморобний вибуховий пристрій. Останній спрацював і розбив вікно. На момент злочину у кімнаті перебувала жінка з 5-річною дитиною. Уламки скла травмували руку тернополянці. В ході проведення оперативних заходів працівниками карного розшуку встановлено, що до вчинення даного злочину причетні 30-річні жителі міста Тернополя. У ході слідства стало відомо, що він неодноразово залякував місцеву родину. У вересні він кинув у вікно петарду, за деякий час розмалював родині двері з вимогою повернути гроші, а 26 жовтня поклав на підвіконня петарду. Зараз поставив на підвіконку з надвору. Біля петарди були металеві деталі. Анкерні гайки. Це анкерні гайки. Так, що не скоро збило. З даним фактом відкрите кримінальне провадження за статтею 296 частини 4 Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Процесуальне керівництво над справою здійснює окружна прокуратура. Триває слідство.